Вітаю, друзі! Я все ще подорожую глибинами світового океану і маю для вас величезний стос цікавинок. Аж вибрати важко. Сьогодні я хочу познайомити вас із оцією чарівною істотою. Представляю вам ганчірника. Назва, звісно, так собі. Ось, наприклад, в англомовній традиції цих істот називають листяними морськими драконами. Хай там як, а ганчірник – створіння цікаве всіма сторонами. По-перше, цей монотиповий рід входить до класу променеперих риб. Так, я не помилився, ганчірник – це риба. І дуже близький родич морських коників. Його вигляд зумовлений еволюцією і покликаний маскувати це доволі повільне створіння у заростях морської трави. Пересувається він завдяки рухам спинних і грудних плавників, які ворушаться зі швидкістю 10 помахів на секунду. Плавники майже повністю прозорі, тому коли ганчірник активно плаває, збоку це виглядає як повільне похитування водорості у воді. Максимальна горизонтальна швидкість, на яку здатний ганчірник, сягає всього лише 2,5 метрів за хвилину. Ганчірник – непереборний романтик. Під час шлюбних ігор та виношування ікринок пари щодня танцюють своєрідний танок кохання, змінюючи кольори. Найближчий родич ганчірника – Філоптерікс таеніолатус – в англомовній літературі має назву бур'янистий або звичайний морський дракон. Звісно, рослинність на його тілі не така вражаюча, як у ганчірника. Натомість він може похвалитися світловідбивними смугами на тілі і здатністю дуже швидко змінювати їхній колір, буквально на плаву. Обидва красені з гордим ім'ям дракони насправді не мають зубів. У них взагалі дуже маленькі ротики, якими вони всмоктують їжу. Щоправда, апетит у гарнюнь напрочуд здоровий. Наприклад, один маленький ганчірник за день вживає до 3000 дрібних ракоподібних. Я вже думав завершити свою розповідь, аж раптом знайшов ще одного далекого родича наших двох красенів. Ось це, схоже на петрушку створіння, стрічковий морський дракон. Або стрічковий коник. Ну просто геній маскування! Погодьтеся, світ сповнений цікавинок, і я все ще маю, що про них розповісти. До нових зустрічей!